ранку у Палаці культури «Орбіта» лунають українські пісні. Діти з усієї області зібралися тут для участі у конкурсі патріотичних пісень. 18-річна Валерія Линенко бере участь у таких заходах вже не вперше. Каже, що конкурси допомагають розвинути свій талант. А це для молоді дуже важливо. Вони потрібні, це однозначно. Вони сприяють розвитку. Ми, як діти, ще діти, повинні розвиватися. А це дає нам таку ступінь, можливо, для розвитку, для того, щоб ми знаходили себе, можливо, в професії в майбутньому, а можливо, просто для себе. У холі палацу обговорюють свій виступ і ось ці двоє. Учасники з Бердянська Аліна Безпалько та Олексій Лошкін виступатимуть на сцені дуетом. Виконуватимуть композицію «Омріяна земля». Заспівай ноти нових пісень, бо це твоє сонце, це твоє небо, all amazing world. За виступами учасників у залі спостерігають не тільки рідні та друзі, а ще волонтери та військові. Організатори зазначають, що влаштовують такий конкурс щороку. Мета заходу – зберегти українські традиції та привчити дітей любити свій край. Цей захід, я вам скажу так, він є таким востребуваним і продовжує ті традиції, які раніше і були, і ми продовжуємо розвивати їх у напрямку національно-патріотичного виховання дітей і молоді. Організатори поділились, що особливим подарунком переможцю стане прапор 37-го окремого мотопіхотного батальйону з побажаннями бійців зі Сходу. Також під час конкурсу діти мали змогу написати свої побажання нашим воїнам на двох державних прапорах. Їх волонтери передадуть у зону бойових дій. Марина Клюєва, телеканал Z.